Вітаю вас! Ви дивитесь новини. І далі коротко про головне. У Тернопільському архікатедральному соборі відкрили музей крипту. Понад 10 тисяч абітурієнтів з Тернопільщини цьогоріч братимуть участь у ЗНО з української мови та літератури. Тернополян безкоштовно обстежували на меланому. Сьогодні Всесвітній день меланоми. Тернополяни мали змогу безкоштовно пройти обстеження у лікаря. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Лікар-дерматоонколог обласного шкірвендиспансеру Віталій Глушок наголошує, у їхньому лікувальному закладі безкоштовна діагностика для пацієнтів доступна не один раз в рік, а щодня. Це сприяє ранньому виявленню і вчасній профілактиці меланоми, яка у наш час є найбільш злоякісною пухлиною шкіри. На ранніх етапах меланома, вона абсолютно не суб'єктивно пацієнта не турбує, не викликає свербіжу, не викликає болю, печії, не кровоточить, з нею не відбувається випадіння волосся, бо часто пацієнти таке садують. Тільки якщо помічають будь-які візуальні зміни, це є вже варто звернутися до лікаря. І також хочу наголосити, не застосовувати самолікування. Дуже часто пацієнти наносять різні хімічні препарати, такі банальні, як спирт, йод, дуже поширений чистотіл, народні методи. Вони всі погіршують стан хвороби і можуть призводити до швидшого прогресування хвороби і інколи до летальних випадків. Обстежити меланому можна лише з допомогою дерматоскопа. Щоденно таку процедуру проходить 10-15 людей. Окрім того, розповідає лікар-дерматовенеролог Ірина Мельничук, люди мають пам'ятати про алгоритм самодіагностики, який полягає у спостереженнях за розміром меланоми, її кольором, товщиною. На сьогоднішній день є досить багато новоутворів, які з'являються, які просто з часом перероджуються. І тому люди, якщо замітили якісь зміни, чи родимки, чи травмована родимка, звертаються для того, щоб можна було подивитися, чи вона злоякісна, чи вона доброякісна. На сьогоднішній день так буває дуже багато людей, де ми знаходимо, є проблема, є різні і злоякісні, є і доброякісні. Але якщо ми щось запідозрюємо, ми відповідно даємося, даємо заключення. Якщо є потреба, направляємо в онкодиспансер для того, щоб видалити цю проблему. Ірина Мельничук каже, будь-які найменш помітні зміни на шкірі уже привід звернутися до лікаря та обстежитись. І те, що люди це розуміють, допомагає вчасно виявляти злоякісні новоутворення на ранніх стадіях. Так, як в народі я знаю про меланоми, це такі типу бородавки, вони бувають кольорові, бувають некольорові, і бувають злоякісні і доброякісні. Ну і щоб знати, що можна робити там, чи можна її удаляти, чи можна її лікувати, чи можна з нею ходити і жити, і так померти, но не від неї. Але для цього треба звернутися до лікарів, тому що вони є і онко, там є, можуть ракові клітини бути, якщо, наприклад, якесь подразнення. То можна бути летальні навіть випадки, якщо не звернутися до лікарів. Хотіли перевірити, чи родимки не є злоякісними, тому що вони мають таке якесь рожеве забарвлення, і просто перевіритися, щоб знати для себе, впевнитися, що нічого страшного в тому немає. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. У Тернопільській музичній школі номер 2 відбулася акція протесту проти зміни цільового призначення земельної ділянки, яка, за словами голови профкому навчального закладу Оксани Лешків, знаходиться у постійному користуванні навчального закладу згідно із законом про позашкільну освіту. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Голова профспілки музичної школи стверджує, що на території навчального закладу хочуть збудувати багатоповерхівку. Це й викликало спротив педагогів та батьків, діти яких здобувають тут музичну освіту. За словами Оксани Лешків, будь-яке будівництво на пришкільній території є незаконним і може призвести до руйнування існуючої будівлі. На генеральному плані, який ми побачили на сайті міської ради, вже видно розподілення цієї землі, що вже певну ділянку цієї землі хочуть змінити цільове призначення. Тому ми виступаємо категорично проти зміни цільового призначення цієї земельної ділянки, оскільки по статті 27 освітянські землі не підлягають вилученню і будівництву інших забудов, окрім будов, які обслуговують заклад освіти.
Мама двох учнів музичної школи номер 2 Леся Натуркач цілковито на боці педагогів. Батьки насправді обурені тим, що збудуйте якусь школу для дітей, дайте дітям можливість розвивати їхні таланти, зробіть щось. Зруйнувати може кожен. Для чого? Нема місця в місті, де побудувати багатоповерхівку. Викладач школи, педагог з 40-річним стажем Вікторія Валентієва каже, проблеми з відчуженням території навчального закладу розпочалися ще кілька років тому. Наш директор захотів збудувати нашій школі великий концертний зал, якого ми не маємо, щоб всі діти мали де виступати, мали виступати запрошені гості, запрошені музиканти. Була запрошена комісія на огляд території для збудови залу. Зал нам не почали будувати, але люди, які приходили роздивлятись територію, побачили дуже ласий шматочок землі. І від того часу почався, аби сказала, пресінг на нашу адміністрацію. Педагоги підготували листа-звернення за підписом 87 членів колективу з вимогою скасувати зміни до генерального плану Тернополя щодо земельної ділянки площею 0,76 гектара за адресою вулиця Пушкіна, 4. На сесії Тернопільської міської ради його озвучила голова профспілкового комітету школи Оксана Лешків. Просимо скасувати зміни до генерального плану міста Тернополя щодо цієї земельної ділянки. Ситуацію, пов'язану з протестом проти забудови території навчального закладу, прокоментував начальник управління містобудування та архітектури Тернопільської міської ради Василь Бесага. По вулиці Пушкіна музична школа. Просто була ініціатива попередні роки, щоб на даній території десь задіяти інвестора для того, щоб допомогти школі матеріально, нам казали, поміняти там вікна, поміняти, зробити ремонт приміщення. Ну, якась повинна була бути компенсація невеличким частинкою там землі, яка йде від житлового району, забудовує там одної секції, наприклад, житлового будинку. Ну, інвестор вже так просто не дасть гроші, правда? Це йде, ніхто не забирає в них територію, в них ніхто не забирає ці будівлі, вони там будуть функціонували. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. У Тернопільському архікатедральному соборі відкрили музей крипту. Його репрезентували до 25-річчя створення Тернопільсько-Зборівської архієпархії. У приміщенні розмістили експозицію «Тернопіль сакральний». На 17 стендах історія Тернопільської парафії та сакральних пам'яток Тернополя. Побував у музеї Богдан Буденчук. Перша згадка про крипту, яка знаходиться під архікатедральним собором, датується 18 століттям. Відкриття музею – ще один етап реконструкції та розвитку храму. До цього місце було занедбаним і його не використовували, каже настоятель архікатедрального собору Орест Павлівський. Це є один з кроків відкриття музею, один з кроків, які ми робимо у великій дорозі до повної реставрації нашого храму, до первісної краси, якою він, думаю, прикрашав не тільки наше місто, а якщо нам вдасться все-таки відкрити наші двері храму і тут будуть туристи, я думаю, для кожного туриста це буде гарним таким посібником, щоб пізнати кращу історію нашого міста. Крипта – підземне приміщення, розташоване під вівтарними частинами храму для поховання і шанування мошей святих. Особливість тернопільської крипти у тому, що в ній не проводили жодних поховань, розповідає Андрій Кір, який досліджує підземелля Тернополя. Дуже цікавим фактом є те, що саме підземелля під катедрою, воно не співпадає трошки з вісю будівлі, то воно є дещо зміщене. Розповідають, що раніше на місці катедри був інший храм, а вже пізніше побудували катедральний собор. Тому, можливо, це підземне приміщення є залишками цієї попередньої сакральної будівлі. Також є багато згадок про те, що підземелля катедри були з'єднані з підземеллями архіву. Під час Другої світової війни німецькі військові використовували крипту як госпіталь. Згодом радянські війська спалили приміщення, каже отець Віталій Козак. Задокументовано, що останнє таке цільове використання цього приміщення, крипти під архікатедральним собором непорочного зачаття в Тернополі, мало місце в 44-му році, коли властиво відбувалися бої за визволення Тернополя. Тут розміщувався госпіталь для німецьких вояків,
Тут складали вони своїх поранених. Підрозділ хіміків мав завдання перед наступом випалити просто цих людей, які були у приміщенні цих підвалів. 22 квітня музей крипту освятять і відкриють для відвідувачів оглядовий майданчик на вежі храму. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. 23-річний житель Борщівського району на мотоциклі врізався у дерево. ДТП трапилось на автодорозі Тернопільська Ладгусятин-Борщів-Жванець. Чоловіка із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку та переломом ноги доправили до лікарні. Як повідомляє начальник відділу комунікації ГУНП у Тернопільській області Сергій Крета, мотоцикліст не впорався з керуванням. Виїхав на узбіччя, де його занесло, і він врізався у дерево. Зараз чоловік в реанімації. Барви з дитинства, виставку живопису та графіки, присвячену герою Небесної Сотні Назару Войтовичу, відкрили у бібліотеці музею літературне Тернопілля. На ній побував Тарас Бурак. 11-річна Діана Максимович назвала свій малюнок «смачно». Дівчинка каже, їй подобається малювати. Працювала над картиною близько години. Я малювала все, що думала. Це було все смачне, що добрими намірями, що можна смачно поїсти. На експозиції представлено 33 роботи. Над її створенням працювали 4 місяці. У мистецькій резиденції імені Назарія Войтовича діти віком від 4 до 13 років. Це живопис, ілюстрація. В основному дітки до нас приходили, це мешканці села Травневого, в якому знаходиться резиденція, і з Збаражу приїжджали, тому що це кожного тижня у суботу були такі навчання. Те, що дітки навчилися, вони змогли втілити в своїх роботах, які ми зараз представляємо на цій виставці. То можна сказати, продовження тих справ, які хотів робити Назар. Виставка триватиме до 18 травня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Упродовж 21 та 22 квітня у Тернополі відбуватиметься фестиваль-конкурс духовної пісні «Я там, де є благословення». У ньому візьмуть участь майже 500 учасників з різних куточків України та з-за кордону. Серед гостей фестивалю – хоровий колектив з міста-побратима Тернополя «Батумі». З конкурсантами спілкувалась Любов Гадомська. Найстарший учасник грузинського хорового колективу Нударі Горгадзе співає у складі Елесси майже 40 років. Разом з побратимами пропагує духовну пісню. За цей час побував з концертами у багатьох країнах. Каже, Україна найбільше вразила гостинністю. Тут в Україні найкраща публіка, тому що нас зустрічають дуже душевно, приємно в Україні приїжджати. У репертуарі Елеси понад 120 духовних творів. У їх виконання всі 15 учасників колективу вкладають душу та шарм самобутнього кавказького колориту. Художній керівник хору Іраклі Сірабідзе каже, найбільша винагорода для виконавців – реакція залу. Саме головне, що запам'ятається, це люди і їхні емоції, коли ми поємо, а вони слухають. Це саме головне. Якщо ці емоції не з'являються, якщо не хлопають, якщо не улибаються, значить зря ми там приїхали. Такого ще не бувало, і я дуже радий, що коли ми приїжджаємо, де-то починаємо петь, всі з огромною удовольствием слухають. Надіємося, що порадуємо ваших слухателів. У Тернополі хористи Елесси вперше. У подарунок тернополянам привезли легендарну грузинську суліко у виконанні українською. Суліко, ти квітко моя, хай плекають роси красу, лиш тебе тіною кохаю я. Суліко, кохана моя. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. В інтернет-конкурсі на найкращу пісню про Тернопіль перемогли музиканти тернопільського гурту «Bugs Bunny». Серед 9 композицій, запропонованих для голосування, їхня набрала найбільше голосів. Приїжджаючи сюди, відчуваєш рідне повітря, як дитинці минуло світ. Мене чекають друзі і батьки, і справжній Тернопіль, місто красні. Ти моє місто, ти моя свобода, ти моє щастя.
Пісню про Тернопіль Мар'яна Гродій і Назар Каспрук написали у 2009-му. Минулого ж року вона увійшла до нового альбому. Наразі музиканти шукають кошти, щоб відзняти відеокліп. Кажуть, матеріальна винагорода за перемогу в інтернет-конкурсі – перший внесок. Ми взнали від нашого скрипаля, що є такий конкурс, він десь його просто нарив в інтернеті і сказав, о, в нас є минулорічна, ми записали пісню на наш альбом «Музика в плеєрі». Пісня написана сучасно, з поєднанням різних стилів, взагалі вона була спочатку репова. А вже коли підключився Назар, коли він писав музику, то вона стала така більш лайтова, акустично поєднана з цим хіп-хопом, що, в принципі, я такого ніколи не практикувала. Конкурс на найкращу пісню про Тернопіль грантовий. Подарунок переможцям від благодійного фонду – 10 тисяч гривень. Організатори ініціювали такий інтернет-проект задля підтримки і популяризації музикантів-початківців. Такого ажіотажу не очікувалось. Закликали, ми поширювали цю новину. Дуже приємно, що не тільки тернополяни, з інших міст також долучалися, з інших країн долучалися. Якщо були якісь зловживання, ми їх так старалися виправити, щоб пізніше їх не було. Тобто на момент оголошення переможця ми брали реально той результат, який був найкращий. Після підбиття підсумків в інтернеті свіжа хвиля обговорення результатів. Коментарі полярні. З'явилися закиди щодо підтасування голосів. Переможці переконують, грали чесно. Кожен голос – це жива людина, яка голосувала за нашу пісню, за Bugs & Bunny, пісня про Тернопіль. А опонентам дуже дякуємо за чорний піар, тому що чорний піар навіть на планку вищий, ніж білий піар, тому що до нас почали додатися безліч друзів в Facebook. Це перший конкурс, який нам приносить гроші, але загалом він не є першим. Ми проходили різні відбори на всілякі фестивалі, ось, і там люди теж матюкалися, сварилися, що ми там щось накручимо, їм просто в голову не входить, що нас багато людей люблять, велика публіка, і можуть проголосувати, якщо їх попросити. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Дякую, що залишилися з нами. До зустрічі в наступних випусках новин.